Столична вулиця Горького оповита димом. Це в будинку 90 горить сауна в спа-салоні. Люди викликали пожежників та вибігли з будинку, однак розповідати щось на камеру не хочуть. Навіть більше, вони заважають знімати пожежу нашому екіпажу, погрожують та закривають камеру руками. Ймовірно, це працівники спа-салону так захищають його репутацію. Документы, пожалуйста. Я не обязан. Вы кто такая? Какая разница? Кто? Большая разница. Да. Кто вы? Вы нас снимаете, мы против. Мы хозяева. Против. Если вы против, значит, отойдите, не мешайте. Встаньте на ту сторону, он там вот, не вот снимает. Та неузброєним оком видно, горить останній поверх і дах будівлі. 70 рятувальників та 16 пожежних машин борються з вогнем, але він не вщухає. Ліквідацію гасіння пожежі ускладнює переходи, які є у наявності у цьому зданні, а також наразі вогонь поширюється через кришу, бо криша дерев'яна, це сприяє швидкому розповсюдженню вогню. Приборкати Червоного Півня вдалося за годину. В приміщенні вигоріло 60 квадратних метрів. Однак чому сталося займання, говорити зарано, кажуть столичні рятувальники. Причини пожежі та збитки будуть встановлюватися після гасіння пожежі. Але, як показує практика, найчастіше сауни горять через електропроводку. Ймовірно, там виникло закорочення.